І ось перше диво. Відбулося воно десь 4 роки тому з настінною іконою «Віра, надія, любов» та їх мати Софія. От як вона звершила каждіння на вечірнє воскресіння, от, і якраз вже було під вечір, сонце сюди, я побачив, як йдуть такі струйки по іконі. Ну і після служби я оставив віруючих і сказав, що смотріть, мабуть, мироточить ікона. І ми брали пальцем і мазнули себе лоб. І так всі підходили, хто був, і більше це чудо не появлялося. Хоча такого дива з цією настінною іконою більше не повторювалося, миру можна було побачити на інших. З часом замироточив і Голгофський хрест. Спочатку, розповідає батюшка, на грудях Спасителя були крапочки, немов піт, а півтора роки тому по тілу Ісуса потекли струмочки миру. Також замироточила і Каспарівська ікона Богородиці. Прочанам, які відвідують храм, пан отець Павло роздає клаптики ватки з миру. І ось з одним з них відбулося справжнє диво. Кожну п'ятницю і суботу в 12 часов у нас молебен водосвятний за кафістом перед цими святинями. І от я обично перед службою готовлю ватку для паломників. Значить, ставлю їх в пакетики. Одна жінка наша отримала пакетик, як всі люди, положила где-то. І вони там этот пакетик лежав где-то там, я не знаю где. А потім вона, коли через полгода взяла в руки, увидела, що він пророс. Пророс этот пакетик з двох сторон пророс. Значить, это он сейчас висох, были обычные цветочки, красивенькие, маленькие цветочки. Я насчитал 12 их. Вот. И прямо с ватки повырастали. И когда была у нас одна паломница, она сказала: «Вы знаете, что это цветочки хлопка. Я в свое время выращивала хлопок, и хлопок так цветет». Но говорит, удивительно, как это с ваты могло прорасти. Сразу цвет надо было вырасти. Она говорит, надо вырастить хлопок, он большим кустом растет. Ветви, листья, потом цветет. А здесь не ветвей, не листья, а прямо с ватки проросли цветочки. Говорит, это чудо.